Доброго дня, мене звати Юрій Лаврін. Із командою Ukraine Media ми підсумовуємо тиждень, що минає, про головні події російсько-української війни. Будемо говорити з Сергієм Грабським, це військовий експерт, полковник запасу. Доброго дня. Доброго дня. Генштаб передав про те, що цього тижня жодного квадратного метру нашої землі не віддали. Натомість 30% прильоту – це по цивільних. І так ми бачимо Часів Яр, Вінниця. Це є десятки жертв, і це однозначно теракти. Питання – це навмисні теракти по цивільних, чи це криворукість російської армії і їхня недолуга техніка? Ні, в даному випадку ми говоримо про абсолютно навмисні і свідомі теракти проти цивільного населення, які, на думку військово-політичного керівництва Кремля, мають примусити цивільне населення вимагати припинення війни і заключення миру на будь-яких умовах. І саме ці теракти показують неспроможність російської військової машини досягти результатів на полі бою, тому вони переходять до таких злочинних дій, які однозначно мають бути покарані, і вони мають відповідну класифікацію у системі міжнародних злочинів. Це не випадковість, що в той самий день ААГА, конференція з військових злочинів, і тут приліт по Вінниці. Ну, знаєте, можна припустити, що це випадковість, можна припустити, що не випадковість, але це, скажімо, події паралельні, і вони не прив'язані жодним чином один до одного, тому що, знаєте, умовний капітан першого рангу, який натискає на кнопку десь на підводному човні у Чорному морі, він, може, навіть і не знає, що там є такий захід, який відбувається в Газі. Тому це просто реалії нашої війни. А притягувати і намагатися знайти якісь причинно-наслідкові зв'язки, можна, кому цікаво. А, в принципі, це війна, і це треба розуміти, що це може відбутися в будь-який час у будь-якому місті України. Така тактика російської армії, вона може залякати цивільне населення України? Скільки вже таких прильотів було? Поки що реакції жодної. Навпаки, ще більша ненависть і ще більша охочість знищити ворога. Так, абсолютно. Росіяни діють в своїй матриці розуміння цих процесів, тому вони вважають, що так можна залякати населення. Вони діють, виходячи із специфіки своєї ментальності, тому нічого дивного в цьому немає. Як я вже неодноразово казав, їхня ментальність і їхня поведінка не змінилась протягом останніх 600 років. Володимир Зеленський сказав, що найкраще, що очікує таких злочинців, які по Вінниці були, по Часовому Яру, це в'язниця. Звичайно, нам, принаймні мені, хотілося більшого покарання. Але чи можливо таке, що в'язниця буде готова для Путіна і його команди? Ну, абсолютно. Чому ні? Тому що ми маємо вже дуже багатий досвід міжнародного трибуналу в Газі, який засуджував військових злочинців, які вчинювали військові злочини не тільки на території Європи, а так само на території Африки та інших країн. Тому так, це може і має статися обов'язково, і саме в цьому полягає суть правосуддя всесвітнього, що військові злочинці, незважаючи на термін скоєння злочину, незважаючи на їх вік, мають бути покарані. І, наприклад, Німеччина до сих пір карає нацистських військових злочинців, навіть якщо вони у віці 102 роки. Інше питання щодо Вінниці. Запуск калібру – це був удар калібром. Це приблизно 6,5 мільйонів доларів. Скільки ще таких калібрів є в Росії? Ну, ви знаєте, до одної ракети порахувати буде досить складно, тому що ми розуміємо, що там діють трошки інші принципи про виробництво, і тому не можна сказати, скільки їх є достеменно. Крім того, треба розуміти, що зараз військова промисловість Росії переходить на такий тризмінний режим роботи. Це означає, що вони можуть продукувати десь приблизно, якщо в одну зміну вони продукували 30 калібрів на рік, то зараз це до сотні ракет в рік. Це не дуже багато, але воно все ж таки є. Що може зупинити ці калібри? Ну, в принципі, нанесення ударів по пускових установках. Тільки такий спосіб може знизити кількість пусків,
Тобто до тих пускових установок, до яких ми зможемо дотягнутися, ми маємо наносити удари. Або по місцях, де вони завантажуються. Наприклад, ми прекрасно знаємо, що якщо йдеться про Чорноморський флот, то це Балаклава, це Інкерман. І якби ми мали відповідні сили та засоби для того, щоб нанести удар, ідеально було б під час завантаження цих ракет, тобто знищити носії цих ракет, то відповідно вірогідність нанесення ударів значно б знизилося. Це саме стосується і території Російської Федерації та інших країн, з яких проводяться запуски. Також ми зараз маємо отримати системи NASAMS, це норвезько-американські, якщо я не помиляюсь. Вони також мали би підсилити повітряну оборону України. Вони є панацеєю для... Ви знаєте, я тут мушу розчарувати, що жодна система протиповітряної або протиракетної оборони не є панацеєю проти цього. І все, що ми можемо робити, так, безперечно, посилювати нашу протиповітряну і протиракетну оборону. Так, наносити удари по цьому. Але відповідальність кожного громадянина ще слідувати сигналам повітряної тривоги і вживати особистих заходів безпеки і ховатися. Ховатися в бомбосховищах, в якихось сховищах і так далі, тому подібне. Тому, як це прикро не звучить, знаєте, в моєму всесвіті ми вивчаємо так само і помилки, які були зроблені. І коли спостерігаєш за тими кадрами, які робилися буквально перед ударом або одразу після удару, ми бачимо, скільки людей просто нехтували сигналами повітряної тривоги. І це злочин, особистий злочин проти самих людей. Вони мали зробити певні кроки, вони мали сховатися, а не пити каву, не гуляти по вулицях і так далі, тому подібне. Я це розумію, тільки все одно давайте зупинимося на тим, що головний ворог і головний винуватець – це все-таки терористи Російської Федерації. Так, звичайно, люди повинні ховатися, але головний ворог – це однозначно Росія. Тут жодних сумнівів немає, тому звичайно. Ми звернули увагу на те, що ворог має бути покараний. Так. І якщо Україна отримує певні засоби ураження, які дозволять нам наносити такі удари, ми маємо знищувати саме корінь зла, як то кажуть. Так. Давайте перейдемо до більш приємної тенденції цього тижня. Це жести доброї волі ЗСУ, створення салютів на військових складах Росії, які перебувають на окупованій тимчасово території України. Це ми говоримо про Нову Каховку. Скільки вже вдалося накрити таких складів та інших точок? Ну, за різними даними, ми ще не отримали остаточної інформації за сьогоднішню ніч. Я маю, по оперативним даним, там так само сьогодні наносилися певні удари. Ми говоримо приблизно вже про щонайменше 30 таких випадків, які дозволяють нам говорити про досить високу ефективність нанесення ударів саме хаймарсами та іншими засобами ураження, які нам поступають на сьогоднішній день. Це, власне, заслуга хімерсів, так? Ну, скажімо так, в переважній кількості, так. Також є, власне, така тенденція, що зменшилась активність обстрілів та нападу на Сході. Це, насамперед, знищення цих складів, чи це перегрупування військ російської армії після Лисичанська, після цих речей? Ну, знаєте, я б не сказав, що сильно зменшилася кількість обстрілів. Якість обстрілів може зменшитися. Тобто, умовно, якщо раніше кожна гармата випускала, наприклад, по 10 снарядів, то зараз вони випускають десь по 8. Але із моїх спостережень, із моєї статистики, кількість, власне, нанесення ударів, вона не зменшилася поки що. Поки що ми маємо, знаєте, тільки початковий такий етап, коли ті удари, які ми наносили по складам, починають впливати на інтенсивність бойових дій. Ну і безперечно, якщо йдеться про перегрупування російських військ, то зрозуміло, що вони перегруповуються і зосереджуються. Але активні бойові дії протягом останніх 2 місяців вони вели на досить невеликій дільниці фронту. І тому говорити так, що вони всі перегруповуються, було б трошки неправильно. Є перегрупування і посилення угрупування військ Російської Федерації, які діють на Харківському напрямку. Безперечно, вони намагаються відтіснити наші війська, які знаходяться не дуже далеко від Ізюма, що дуже сильно турбує російську армію, тому що вони розуміють, що у разі прориву і перерізання лінії комунікації вони не зможуть продовжувати наступ в сторону Слов'янська. Так, діє так звана оперативна, деякі називають тактична пауза. Власне, оперативна пауза в районі Сіверська, де противник після захоплення Лисичанська намагається перейти в наступ, продовжити наступ, власне. Для цього йому потрібні час, зброя, люди і так далі, тому подібне.
продовжуються такі шалені обстріли і Авдіївки, і Мар'їнки, і на південь в сторону Угледара до Великої Новосілки. Ми бачимо досить активні обстріли наших позицій в районі Миколаєва. Тобто сказати, що сильно знизилася інтенсивність бойових дій і обстрілів, зокрема, я б не сказав. Просто ми зараз знаходимося в такій фазі війни, коли на більшості ділянок фронту противник не може продовжувати наступ, а на окремих ділянках він планує продовжити наступ. Що з того вийде, ми вже побачимо далі. Є така думка, що афганську війну Росія програла через американські стінгери. Чи Росія може програти цю війну через хімерси? Ні, на жаль, ні. Просто треба розуміти, що афганська війна, вона мала трошки іншу природу своєї діяльності. І вона була все ж таки війна на території іншої держави. І там принципи війни були зовсім інші. Тобто там не було такої активних бойових дій з задіянням масованих танкових підрозділів, механізованих підрозділів. Не було такої масованої стрільби з артилерії. Так, виконувалося завдання з авіації, авіаційні завдання, власне, тоді можна сказати, що ми вже виграли цю афганську війну, тому що протягом останніх майже 3 місяців навіть жодного удару по об'єктах в глибині території України з авіації ми не спостерігали. Тобто це закінчилося буквально Чернігом та Сумами. Все, після того противник вже не здійснював такі удари. Так, вони намагаються робити окремі ударно-штурмові дії біля лінії фронту, використовуючи авіацію і гелікоптери, але таких глибоких ударів не можуть наносити, тому що вони просто бояться, вони понесли серйозні втрати. Якщо ми говоримо про хаймерси як один з видів зброї, це тільки один з видів зброї. І війну самими хаймерсами виграти не можна. І це треба розуміти, і наші союзники, і ми чітко усвідомлюємо, що нам треба для перемоги. А це і бронетанкова техніка, це і системи протиповітряного, протиракетного захисту, це і збільшення кількості ударної артилерії і систем залпового вогню. Ну і можна перераховувати ще десятки і десятки інших варіантів, тому що ми розуміємо, з яким монстром ми маємо справу. Зараз хімерси, які ми маємо, стріляють приблизно 80 кілометрів. Ми можемо розраховувати на ракети до хімерсів, які будуть летіти на 300 кілометрів? Так, до 300 кілометрів, тому що за законами Сполучених Штатів заборонено передавати зброю, яка може стріляти далі, ніж на 300 кілометрів, тобто 299, якщо бути правильним. Так, безперечно, ми можемо, і, власне, тому ми проводили протягом цього останніх 2 тижнів, я б сказав, такі, знаєте, тестові випробування або дослідницьку експлуатацію цих хаймерсів для того, щоб подивитися, як вони діють, як їх можна буде вплести в систему вогневого ураження Збройних сил України. Тому так, безперечно, і я скажу більше, при виконанні певних завдань на півдні, якщо ми зможемо просунутися до узбережжя, то такі ракети стануть нам дуже у нагоді, тому що ми зможемо говорити вже про знищення джерела зла, тобто коріння зла, про яке ми говорили, що стосується нанесення ударів по цивільній інфраструктурі України. Тобто це будуть удари по Криму. Складах так, Криму. В Криму. Так. По Кримському мосту. Ви знаєте, у нас народ дуже любить говорити про цей Кримський міст. Так, просто багато пишуть про це, багато якихось мемів, от цікаво. Ну, знаєте, мем залишається мемом. Я вам скажу так, що ці ракети не настільки потужні, наприклад, як «Калібр». І ми маємо, так, щоб проілюструвати це питання, ми маємо Белгород-Дністровський міст, по якому регулярно наносилися удари. І що з тим мостом сталося? Та нічого, він далі працює. Тому що я хочу повторити ще раз, для того, щоб знищити такий об'єкт, це треба проводити дуже серйозну, багатопланову операцію з задіянням не тільки ракетних військ артилерії, а з задіянням і диверсійних сил та засобів, з задіянням і авіації, важкої авіації, і нанесення масованих ударів оперативно-тактичними ракетами. І крім того, ця операція стосується не виключно самого об'єкту, як інженерної споруди, а і тих сил та засобів технічного прикриття, які забезпечують експлуатацію цієї споруди. Тобто це масована операція, вона, по-перше, дуже дорога, вона дуже складна. Ну і говорити про те, що вона зараз можлива, було б трошки зарано. А щоб себе потішити, знаєте, нанести удар хаймерсом і подряпати опору чи прольот моста,
Ну, можна себе потішити, але радості від того буде мало, і я б застосував ті хаймерси для більш доцільних цілей. Але загалом знищення Кримського мосту для логістичних проблем Росії, воно необхідне? Ні, не дуже. Чесно кажучи, не дуже. І ви знаєте, тут я хотів би звернутися до військової історії. Ну, в сенсі того, що часом ворогу спеціально дається шанс втікти з об'єкту, надаючи йому такий певний коридор. І таким чином, ну, вибачте за військовий цинізм, заради врятування життя наших військовослужбовців, я б все ж таки залишив той Кримський міст, даючи можливість і бандитам з російської армії, і зрадникам України, ну, протягом короткого періоду часу покинути територію Криму. Ми ж не жорстокі люди, ми ж не вбивці. Ну, ми не терористи. Ми на стороні добра однозначно. Так. Ще одна тема – це деокупація Півдня. Це заява Олексія Резнікова, міністра оборони. Він казав про те, що буде така операція. Вона вже почалась чи вона ще буде, тому що 44 населені пункти Півдня вже звільнені на Херсонщині? Ви знаєте, тут треба розділити певні повідомлення, певні меседжі. Чи існує план визволення Півдня? Так, безумовно, він існує в декількох варіаціях. Чи почалася проводитися така операція? Ну, якщо говорити про безперервність процесу ведення бойових дій, так, така операція ведеться, тому що будь-який крок, який ми зараз робимо по визволенню території, з військової точки зору дозволяє нам удосконалити наші позиції задля подальшого наступу у визначеному напрямку, як пишуть всі книжки. Але, якщо говорити чисто, як у нас кажуть у Львові, на хлопський розум, чи почалася вона? Ні, вона ще не почалася. І заява пана міністра свідчить про те, що зараз поставлені задачі детально пропрацювати плани проведення цієї операції не тільки в документальному сенсі, а й в практичному сенсі. Детально пропрацювати потребу у військах, потребу у озброєнні, бойовій техніці, авіації, силах та засобах, взагалі боєприпасах, матеріальних засобах, для того, щоб розуміти, що нам треба, для того, щоб нанести такий удар. Тому що, знаєте, плани вони існують, але план має бути підкріплений якимось матеріальними речами. Тому зараз почався процес такий вирахування. Тому що міністр не планує військові операції, зрозумійте це. Міністр відповідає, він, ну, вибачте, трошки як завхоз. Він забезпечує армію. І от зараз ми маємо поняти, який обсяг людей, зброї, матеріальних засобів, боєприпасів нам необхідні для того, щоб здійснити такі. І ми наближаємося до чергового саміту «Рамштайн», в рамках «Рамштайну». Можливо, там будуть оголошені, ну, початкові дані, що нам потрібно буде для того, щоб звільнити Південь. Тобто йдеться про це, про процес планування і підготовки. Тому що на сьогоднішній день ми не маємо можливості почати широкомасштабний наступ на Півдні. Хоча це задача виключно важлива, це стратегічна, багатопланова, життєво важлива задача для України. Пан Резніков говорив про те, що в операції має брати участь мільйон військових. Це загалом мільйон військових в Збройних силах України, прикордонники мають бути, чи це конкретно мільйон людей будуть йти на Південь? Ні, ну, Господь з вами, ну, це неможливо, це недоцільно. Він просто, треба, знаєте, просто дивитися на повністю меседж, який передав пан міністр. Йдеться про наявні сили та засоби, які можуть бути використані у цій війні. Йдеться не тільки про цю операцію на Півдні. Розумієте, операція у військовому сенсі, вона є сукупністю певних ударів і боїв, які ведуться військами на різних напрямках. І операція на Півдні має бути забезпечена нейтралізаційними або упереджуючими діями не тільки на Півдні, а так само для забезпечення операції, якщо так, знаєте, по-простому говорити. Чи маємо ми убезпечити себе у випадку загрозливих дій з Придністров'я? Так, маємо. Маємо ми зосередити там певні ресурси? Безперечно. Чи маємо ми діяти в такий самий спосіб, упереджуючи можливі бойові дії зі сторони півночі? Так, маємо. Маємо ми забезпечити північ обов'язково? Так само це стосується і Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і так далі, всіх напрямків. Основна мета – звільнення Півдня, але додаткові цілі – це так само втримання ситуації на інших напрямках фронту, тому що, ну, безглуздо буде атакувати на Півдні і втратити територію на Сході. Саме тому йдеться про той ресурс, який може бути задіяний, а це є ресурс, який доступний нам у цій війні загалом.
Коли ми можемо розраховувати на початок цієї операції, на ваш смак? Коли ми будемо готові? І тут я хочу звернути увагу на слова Черчилля, що він сказав, що ми не почнемо операцію по визволенню Франції, йдеться про висадку в Нормандії, до тих пір, поки останній гудзик не буде пришитий на мундир британського солдата. Так само і тут. Неможливо сказати, що це обов'язково станеться через місяць чи через два. Тому що, ну, скажімо так, ми маємо техніку, ми маємо людей. Наскільки вони підготовлені, треба ще допрацювати. Наскільки ми дозабезпечили тих людей всім необхідним, аж до тактичних окулярів. Над цим треба ще працювати. Тому цей процес, який не можна розглядати, знаєте, в конкретних показниках часу. Це процес, який має бути здійснений відповідно до реальних засобів, які ми маємо в наявності. І саме тому ми говоримо, що така декларація прозвучала перед Рамштайном. Для того, щоб визначитися, що нам потрібно для того, щоб здійснити цю надзвичайно важливу стратегічну операцію. Звільнення Півдня передбачає звільнення Маріуполя? Ви знаєте, це вже залежить від ситуації, яка буде складатися. На першому етапі я б сказав, що ні. Тому що якщо ми розглядаємо по етапам операції, то звільнення Маріуполя, я б сказав, це було б третім вже етапом операції. Наша головна задача зараз, в першу чергу, на першому етапі, звільнити правий берег Дніпра від окупантів. Таким чином ми зможемо ліквідувати загрозу Миколаєву і Одесі, а в перспективі і нашим союзникам в Молдові. На другому етапі, так як ми вже будемо стояти на березі і мати певні засоби ураження, і ми поставимо під вогневий контроль виходу з Криму, тобто забезпечення логістичне військ противника, що діє в північно-таврійському напрямку. На другому етапі ми можемо говорити про звільнення Мелітополя і вихід на узбережжя Азовського моря в район Бердянська. Тобто таким чином ми фактично перетворюємо Крим у острів. І тільки на третьому етапі, вже коли ситуація дозволить, ми можемо говорити про просування наше, поступове просування на схід задля визволення Маріуполя і узбережжя Азовського моря, аж до Ростова, я б сказав так. Чи Збройні сили України якось ведуть роботу з партизанськими загонами, які доволі активно на півдні працюють? Коротка відповідь – так, безумовно. Так, безумовно, це багатоплановий процес, і треба розуміти, що він діє у рамках концепції національного спротиву, тобто це робота, яку ведуть відповідні силові структури України і, безперечно, Збройні сили України. Ця робота координується, люди готуються, люди проводять операції, і, скажімо, сфера діяльності цих партизанських загонів або підрозділів, я б сказав так, підрозділів руху спротиву, вона постійно розширюється, їхні задачі уточнюються і їхня ефективність збільшується. Це питання, напевно, вже моветон, але минув час. Чи у вас є розуміння, можливо, зараз краще, як так стало, що Херсон практично без боїв взяли? Ну, знаєте, тут так, звісно, це вже питання, яке іноді просто втомлює. І це питання, перш за все, знаєте, для того, щоб уникнути якихось маніпуляцій, потребує серйозного вивчення і дослідження, і детального розбору, що там сталося, як там сталося. Але якщо відкинути всі решту питань, такі, знаєте, політичні, там, взаємозв'язки, там, або взаємовідносини між там місцевими елітами, вертикальні, горизонтальні і так далі, тому подібне, виключно з військової точки зору, якщо відкинути всю цю політичну і нашу містечкову шелуху, то воно виглядає так, що втримати ту територію було б все одно досить складно. Тому що той шалений удар, який був нанесений проти тих підрозділів, які там знаходилися, ну, він був дуже сильний, і, ви знаєте, повторилася власна історія 1920 року, коли барон Врангель вийшов так само з Криму, так само на цей самий напрямок. І, до речі, він просунувся рівно до тих самих позицій, до яких просунулися зараз рашисти. Так от, розумієте, в чому справа? Зосереджувати саме в тому трикутнику північно-таврійському велику кількість військ було однозначно, воно призвело до того, що ті війська були б знищені. Їх було б дуже складно забезпечувати. І тому все, що ми зробили, я кажу виключно про військову точку зору. Зрозуміти, мінні поля, які ставилися, навіть якщо припустити, що їх ніхто не знімав,
або навіть знімав, міні-поля не зупиняють ворога, вони затримують його просування. Тому що армія має відповідні засоби розмінування, що ну, може затримати на півгодини, на годину, але не більше. Тому говорити про те, що вони мали б там обезпечити гарантовано, ні. Вони могли затримати, так. Але утримувати ті позиції, навіть кількістю військ, яка б вдвічі перевищувала ту кількість, що була, ну, було б нереально. Тому що уявіть собі, звідки треба було б підвозити резерви, як би вивозити поранених, на яку відстань і так далі, тому подібне. Тому що географія так само є чинником цієї війни. І географія там в тому числі спрацювала. Ще одне питання, яке зараз дуже часто звучить. Нападе чи не нападе? Тобто, чи в Білорусі буде напад, враховуючи те, що там продовжують навчання військові? Ну, якщо говорити чисто з військової точки зору, вони вже напали. Тому що використання, передача своєї території, передача своєї інфраструктури для забезпечення дій агресора, це фактично вже є нападом на нашу територію. І знаєте, ну, якщо із всього списка ознак нападу у нас залишається тільки один – відсутність сухопутних підрозділів сусідньої країни на нашій території, ну, це не означає, що агресія не сталася. Вона вже йде. Продовження цих навчань передбачає те, що сухопутні війська підуть? Ні. Жодним чином. Це різнопланові навчання. Треба розуміти, що зараз відпрацьовуються, як вони кажуть, мобілізаційні питання. І це тільки такий початковий етап планування операції. Ну і плюс треба розуміти, що війська підуть, коли вони будуть на місці. На сьогоднішній день ми маємо там невелику кількість білоруських військ, які проводять постійні ротації, що так само свідчить про те, що вони готуються для проведення сухопутної операції, тому що постійна ротація дозволяє різним підрозділам опанувати територію, зрозуміти свої завдання і визначитися з напрямками бойових дій. Тому це так само фактор, який говорить про загострення ситуації на цьому напрямку. Але фізично цих військ ще дуже мало для того, щоб здійснити такий напад. Це по-перше. По-друге, треба усвідомити, що окремо білоруські війська самі по собі вони ну, не спроможні проводити такий наступ. Вони можуть це здійснити тільки у комбінації або взаємодії з росіянами. Тобто ми бачимо зараз таке поступове нарощування угрупування російських військ на тих напрямках. Ми бачимо серйозне нарощування угрупування військово-космічних сил Російської Федерації, тобто авіація перекидається, що становить вже сьогодні серйозну загрозу для наших північних регіонів, і вони мають бути до того готові. Ми маємо пожвавлення дій сил спеціальних операцій тире диверсійно-розвідувальних груп на нашій території. Ми бачимо мінування їхньої території, ділянок території. Тобто ми бачимо всі ознаки підготовки до цього, окрім однієї – зосередження, угрупування сухопутних військ. Тому, коли мене питають, чи нападе, не нападе, я кажу, не нападе, бо він вже напав. А ми просто не бачимо останнього такого найбільш ну, яскравого прикладу застосування противником своїх ресурсів для здійснення інтервенції проти України. Цей напрямок добре захищений українськими військовими? Ну, ви знаєте, там і напрямок захищається, і постійно удосконалюється система оборони. Ну, і сама природа дуже серйозно обмежує противника в його діях. Сама географія каже, що хлопці, не робіть цього. Тому що буде біда. Я вам скажу більше, повертаючись знов-таки до досвіду минулих війн, навіть в 44-му році, коли радянські війська прорвалися до Тернополя, визволили Рівне, ну, логічно виникало питання, а чому б не нанести удар у фланг німецькому угрупуванню групи армії «Центр», наступаючи з півдня від Рівного, від Ковеля туди на північ. Але цього не було зроблено, тому що навіть тоді всі розуміли, при тих масштабах війни, наскільки обмежені можливості щодо здійснення наступу у тих напрямках. Тому що там на сьогоднішній день, якщо ми подивимося уважно на наш кордон з Білорусією, ну, існує буквально, якщо не помиляюся, 5 доріг і 3 залізничних напрямки. Поза цими напрямками, поза цими дорогами наступ противника неможливий. Тому що ну, танки ще не навчилися плавати в болотах, і БТРи не навчилися перескакувати через дерева. Тобто там ліси, там немає доріг, і маневр силами та засобами дуже складний. Тому навіть невеликі, але вмотивовані і добре вишколені підрозділи українських збройних сил можуть зупинити будь-яку колону на тому напрямку. Прихована мобілізація
Це зараз те, що відбувається в Росії, створюються Собянінські полки в честь мера Москви. Чи це є загроза для України? Ну, формально так і є, тому що за різними відомостями, якщо так подивитися, який потенціал може бути зібраний у цьому форматі. Це тільки один з форматів, який використовується. Ми говоримо про так звані добровольчі підрозділи, ну, в тому числі Собянінський, Московський полк, в якому москвичів, власне, і немає. А то так, це угрупування чисельністю приблизно 35 тисяч чоловік. А 35 тисяч чоловік – це, якщо так поговорити, то це щонайменше 7 чи 8 батальйонних тактичних груп. Це досить серйозне угрупування. Якщо ми говоримо про, про інші напрямки, тобто про залучення людей до служби на контракт, Росія об'єктивно має ресурси для того, щоб забезпечити їм достатньо достойну грошову винагороду і матеріальні стимули, щоб люди йшли на контракт. То, що туди небагато людей йдуть, це вже інша справа. Третє питання, яке так само існує, це питання залучення людей до участі у так званих приватних військових компаніях. І це не тільки знаменитий Вагнер, їх там вже біля десятка. Тому сказати, що це прихована мобілізація, ну я був би дуже обережний, тому що мобілізація має трошки інші ознаки. А сказати, що це додаткове залучення контингентів до участі у війні з нами, так, абсолютно. І навіть цей потенціал говорить, що за нашими розрахунками Росія може в такий спосіб залучити додатково ще приблизно до 100 тисяч найманців, або, ну, я не можу назвати їх військовослужбовцями. Плюс, не забуваємо, що проти нас діє угрупування приблизно у 300 тисяч військовослужбовців Російської Федерації на різних напрямках. Сюди йде, сюди входить і сухопутний компонент, і військово-повітряний компонент, або військово-космічний, якщо бути коректним, і військово-морський компонент. А Збройні Сили Російської Федерації 1 350 000. Тобто на сьогоднішній день мобілізація в їх хрестоматійному понятті не потрібна. Вони можуть собі дозволити залучати додаткові ресурси без оголошення якоїсь мобілізації. І, власне, вони так і роблять на сьогоднішній день. Яка якість цих ресурсів? Це м'ясо, чмоні, чи це підготовлені, вишколені бійці, з якими треба рахуватися? Ви знаєте, ну не можна сказати, що там всі або тупе м'ясо, або чмоні, або там виключно ремби якісь. Ні. В середньому, ну я б сказав, за 10-бальною шкалою я б їх оцінив десь балів на 5, на 6. За якістю комплектування, тому що треба розуміти, що це люди, вони не є професійними військовими, їх потрібно довчати, або якщо навіть вони є професійними військовими у минулому, вибачте, все ж таки вік і специфіка життя в Росії, вона дає собі свої взнаки на це, тому говорити, що це виключно такі вишколені спеці вищого гатунку, ні, такого нема. Ну, але треба розуміти, що навіть такий низькоякісний контингент дозволяє виконувати завдання, у чому ми пересвідчилися при проведенні Сєвєродонецько-Лисичанської операції, коли мобіки так звані були залучені і їх просто кидали на наші позиції. І нам було від того не легше, чи то вишколені підрозділи, чи то мобілізовані, які не мають жодної мотивації. Власне, про кількість радше йдеться. Власне, про кількість, тому що, знаєте, тут виступає вже чисто математична специфіка, що є певна кількість, яку треба знищити, і в даному випадку нас якість не цікавить. Але цікавить якість щодо наших бійців. Бен Волес, міністр оборони Британії, розповів, що 10 тисяч українських бійців вже тренуються на території Великобританії. Що це за навчання? Хто туди поїхав? Ну, туди, якщо висловлюватися словами, які допускає наша військова цензура, то туди поїхали контингенти визначених військ для проведення певної підготовки. Для чого це ведеться? Ну, треба розуміти, і про це вже говорилося неодноразово, що ми поступово переходимо на бойові стандарти НАТО і будемо використовувати зброю НАТО. Причому, ну, скажімо так, чи відноситься автомат Калашнікова до зброї НАТО, так відноситься, тому що він знаходиться на озброєнні певних країн. Але тут йдеться про комплексну підготовку наших підрозділів, саме тому йдеться про ту кількість людей, яка залучається до навчань, і яка дозволить нам вже в більш широкому плані
використовувати ці стандарти, протоколи, процедури, алгоритми НАТО вже безпосередньо в бойових діях. Як діяти вправно, як задіювати всі доступні можливості та ресурси, як користуватися зв'язком, як надавати медичну допомогу вже, знаєте, по таким єдиним стандартам. Тому що, як би це прикро не звучало, у нас, знаєте, ну, існує певні протоколи медичні, ну, наприклад. Але наші високоповажні тренери, вони часто густо доносять свою особисту думку, своє особисте бачення. А армія все ж таки система трошки бюрократична, і тому треба, щоб всі відповідали одному стандарту. І саме до цих стандартів ми, власне, приводимо. Ми проводимо наші Збройні Сили, використовуючи можливості Великої Британії на сьогоднішній день, де ми можемо організувати такі потужні навчання і тренування нашого особового складу. Я не скажу, що ми до цього нічого не робили. Ми досить потужно і дуже успішно проводили підготовку наших підрозділів, починаючи з 2015 року, і в цьому нам допомагали і Сполучені Штати, і Велика Британія, і Канада, і інші країни. України Балтії, зокрема. Але тут йдеться вже про таку масову підготовку саме великої групи військовослужбовців в даному випадку, які належать не тільки до механізованих підрозділів, а до підрозділів морської піхоти, повітряно-десантних військ, десантно-штурмових військ і так далі. Якісно це буде суттєве підсилення нашої армії? Ну, безперечно, і це тільки перший крок. І я маю таке бачення і таке бажання, щоб, власне, вся наша армія пройшла через таку підготовку. Це було б дуже корисно для наших підрозділів. Однією з неприємних таких речей, які цього тижня сталися, це стаття Financial Times про те, що Україна займається контрабандою зброї, яку пересилають з Заходу. Потім Financial Times змінили цей заголовок на що є такий ризик. Взагалі це можливо, що під час війни Україна буде займатися контрабандою? Ну давайте так. Війна не є якась дія, що може бути розглянута виключно з позитивної точки зору. Люди, кожна людина окрема, це все ж таки є кожна окрема людина, знаєте, і не можна зазирнути в очі кожному і перевірити думки кожного. Чи є таке поняття під час війни, як нелегальний обіг зброї? Безперечно є, і це є в будь-якій армії світу. Саме тому Financial Times в даному випадку, відпрацьовуючи російські наративи, вона просто знала, знаєте, розкрила такий секрет полішинеля. А ви знаєте, що під час війни зброю там типу можуть перепродавати? Так, всі знають, що зброю можуть перепродавати, і з цим стикалися не тільки в наші часи, не тільки на території України. Багато навіть фільмів є про те, як американці продавали зброю тим самим моджахедам в тому ж самому Афганістані, як вони там міняли зброю в Іраку і так далі, і тому подібне. Нічого дивного цього немає. Тут в конкретному випадку, я повторюю ще раз, Financial Times свідомо або несвідомо стало таким провідником російських наративів. Тому що Росія, як країна, яка має просто феноменальні можливості і здібності, і здатності вести інформаційні війни, вони дійсно професіонали в цій справі. Вони вишуковують кожну шпаринку для того, щоб розхитати єдність західної коаліції, нашої коаліції, для того, щоб посіяти, знаєте, таку недовіру до нас з вами, з метою послабити передачі нам кількісної, якісної зброї. Тому так, Financial Times просто відпрацювала свої брудні гроші. Чи може технічно бути таке, що хтось там умовний там, сержант, чи умовний капітан, чи, ну я не хочу ображати військові звання, умовний військовослужбовець або людина, яка відноситься до збройних формувань України, десь щось там комусь продав? Ну, безперечно, можна. Безперечно, можна. Але якщо йдеться про серйозні типи озброєння, ну, треба розуміти, що технології сьогоднішні сягнули так далеко, що якщо фірма John Deere може відключити комбайн, який вкрали в нас і знайшли в Чечні, то в мене чомусь немає сумнівів в тому, що певні трекери стоять на кожній такій одиниці техніці, і ну, її відслідкувати буде дуже просто. І знаєте, як в такому випадку я б хотів нагадати слова Шварценеггера, ну, з приводу Financial Times. Де ваше доказательство? Тобто цього вони дати не можуть. Тобто тільки такі вислови. Тому треба це сприймати просто як чергову інформаційну атаку нашого противника на одному з фронтів,
гібридної війни, яка йде на територію України. Підсумовуючи цю історію, це російський наратив, Б, це, якщо є, це поодинокі випадки, які є. Я вам скажу більше, такі випадки, як я вже повідомив, можуть стосуватися якогось там кулемета окремого, чи навіть там, пістолета, чи, можливо, гранатомета такого, як типу джевелін. Але це не може стосуватися серйозних видів озброєння, таких як гаубиці, як системи залпового вогню і так далі. Інформаційну війну поки ми виграємо? Ви знаєте, я б так не говорив ніколи, тому що, як казала моя бабця, поки правда штани вдіне, брехня два рази кругом села пройде. Тому виграти війну проти брехні неможливо. Цю брехню можна просто спростовувати спокійно, методично і послідовно. І більше нічого ми зробити не можемо. Тому що спростовуючи брехню, повторюючи цю брехню, ми просто, знаєте, як сніговий ком нарощуємо цю брехню. І колись на якомусь з обертів скажуть, та дивіться, всі про це говорять, значить таке було. Тобто ігнорування або відшукування джерел витоку такої інформації є нашою первочерговою задачею, яку ми маємо виконувати на сьогоднішній день. А так боротися за спростування цих міфів, ну це... Добре, нам поки що вдається цією брехнею впорватися? Ну, вона настільки багатопланова, що сказати, що вдається, я б такого не сказав. Ми боремося з цим, знаєте, і навіть то, що ми з вами обговорюємо це питання, що ми спростовуємо від самого початку, не даючи розвиватися цій темі, це так само один з елементів цієї боротьби. Тому ми воюємо, це війна. Якою війна буде найближчим часом? Складною. Складною, затяжною, кривавою. Тому що противник, він хоча і програв цю війну, в цьому немає сумнівів, він ще достатньо сильний для того, щоб вести бойові дії. Я так само свого часу, ну і можу ще раз повторити, говорив, що Гітлер програв Другу світову війну 1 вересня 1941 року. Але ще 4 роки тривала ця кривава війна, яка забрала мільйони життів, яка принесла шалені руйнування. І тому ми маємо бути готові саме до такої війни, тривалої і довгої, тому що у противника є ще достатньо ресурсів. Так, Росія не настільки сильна, як вона здається, але вона зараза і настільки слаба, як нам хочеться. Тому ми маємо бути готові до серйозних випробувань в майбутньому, і ця війна на місяці і місяці. Вона не закінчиться цього року. Які ділянки фронту зараз будуть найгарячішими? Ви знаєте, дуже важко сказати, ну, виходячи з тих от завдань, які ми перед собою ставимо, які противник перед собою ставимо, безумовно, найбільш гарячішою буде зараз ділянка на Донбасі, де противник, загнавши сам себе у рамки своїх власних слоганів і наративів, змушений проводити операцію по так званому визволенню Донецької області від українських окупантів, звісно, в лапках. Наступний напрямок, який проглядається такий досить серйозний, це ми бачимо постійно наростаючий тиск на Харків. Я далекий від думки, що противник вирішиться на штурм Харкова. Це безглузда ідея. Він не зміг це зробити, коли в нього були примарні, але шанси. Зараз це взагалі неможливо. Але вони можуть турбувати, вони можуть наносити такі варварські удари. Ви знаєте, для нас Вінниця, Кременчук, вони прозвучали як щось таке, або Часів Яр прозвучали як щось таке страшне. А Харків і Миколаїв постійно потерпають від цих ударів. Щоночі, щодня по Харкову ведеться обстріли. І там завдання противника – просунутися максимально, щоб наносити максимально терористичні удари з використанням всього спектру озброєнь. Наші задачі – максимально відтіснити противника на безпечну відстань від міста на першому етапі і витіснити його за кордони нашої країни. І, можливо, убезпечити наші кордони. Тобто не йдеться те, що ми станемо десь на якійсь там точці на нашого кордону і скажемо, все, ми зробили свою справу, тому що кордон – це умовна лінія на карті. І для убезпечення, якщо нам треба відсунути противника далі, значить ми маємо відсунути противника далі, щоб убезпечити саме наші міста і села. І третій варіант, ну, інший напрямок, не можна сказати перший, другий, третій, інший напрямок – це, звісно, південь, це Херсонщина, це південь Запорізької області. Там події мають розвиватися більш динамічно, тому що в інтересах обох сторін
наших інтересах визволити цю територію, а в інтересах противника зберегти її за собою задля подальшого просування вглиб України. Дякую вам. Сергій Грабський, військовий експерт. Підписуйтесь, дивіться. Бажаю всім нам спокійного вікенду та розгромної перемоги.